Я Захарченко Михайло, мені 27 років, я старший сапер. Чоловік разом із трьома десятками своїх колег-саперів із Кропивницького ось уже майже рік розміновує звільнені території в Харківській, Чернігівській, Миколаївській та Херсонській областях. За період проведення робіт було виявлено та знищено тисячі вибухонебезпечних предметів. У лавах рятувальників Михайло вже 7 років. Цю професію обрав свідомо, пройшов спеціальне навчання. Та зараз, каже, потрібно вчитись наново, просто під час роботи. Раніше до повномасштабного вторгнення Росії справу мали переважно з боєприпасами часів Другої світової. У мирний час вони залучалися на знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни, то тепер вони познайомились із сучасною вибухівкою, невідомою, небезпечною, якої зараз дуже і дуже багато на території нашої усієї країни. Вибухівка не обирає дитина чи військовий, чоловік чи жінка. Михайло розповідає, російські військові дуже підступні, воюють з мирним населенням. Замінували дитяче ліжко. Оце найбільш цинічний випадок був. Це робиться, ну, я не знаю, це межа всіх моїх думок. Що можна було вигадати, щоб замінувати дитяче ліжко? Які саме міни лишають по собі росіяни? Сапер показав нам найнебезпечніші. Ось такі є зразки протипіхотних мін. Найновітніше, найсучасніше і найнебезпечніше – це такий зразок, тому що вона може спрацьовувати тоді, коли сапер проходить поруч. Вона може розрізняти як людину, так і тварину, кроки. Міна ПМН-2. Використовується вона в двох виглядах – коричневого кольору або зеленого кольору. Маскується під ґрунт. І всі вони заборонені міжнародними конвенціями. Отавськими конвенціями, там, Женевськими конвенціями, різними конвенціями міжнародними. Вони заборонені. Тому що вони не працюють не тільки на противника, там, ще, а вони працюють проти людей, проти мирного населення. Чи страшно саперу щоразу, коли виходить на завдання? Михайло відповідає, страшно і це нормально. Погано бути самовпевненим. Сапер боїться. Боїться, тому що якщо він боїться, він може зробити більш якісну свою роботу, побільше подумати. Якщо сапер не боїться, він не має що робити на цій професії. Після невеликого перепочинку Михайло знов вирушить на ротацію. Каже, знадобляться роки, аби українські землі очистити від ворожих мін. Ще більше 15 років – це точно. Тому що територія, яка забруднена вибухонебезпечними предметами, її обсяг дуже великий. Площа, точніше, дуже велика. 175 тисяч квадратних кілометрів. Це майже 30% нашої території України. Михайло, як і його колеги, справжні герої. Та коли говориш йому про це, він скромно відповідає. Ми просто робимо свою роботу і служимо народу України. З вірою в перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».